Перша могила під стінами Міністерства охорони здоров'я. ВІЛ «Позитивні» поховали там сьогодні свої надії на одужання. Це лише акція протесту, хоч і за всіма правилами жалобного обряду. Люди, що живуть зі СНІДом, кажуть, традиційні звернення до чиновників марні, тож вирішили привернути увагу до своїх проблем через такий перформанс. ВІЛ «Позитивні» скаржаться на погані ліки, що закуповує для них держава, вимагають контролю за якістю препаратів і прозорих процедур закупівлі. Жалобний плач труби, чорні стрічки, сумні обличчя. День для чиновників Мінохорони здоров'я не вдався зранку. ВІЛ «Позитивні» влаштували похорон у міністерському дворі. Кажуть, ховають надії. Надія на одужання. У труні коробки з ліками, які хоче купити для них держава. Люди проти, бо дехто їх уже скуштував. Ось письмові враження. Люди жалуються на те, що препарат «Нелфенавін» визиває тошноту, рвоту і головну боль. Майже 4 місяці ці і купа інших листів лежали у мозі на столах, але компанію виробника від тендеру не відлучили. Копійки кинуті на труну – звинувачення чиновників у корупції. Інших причин, чому вибрали саме ці ліки, присутні не бачать. У міністерстві пояснюють так. Сьогоднішня норма закону – редукціон. Виставлені великолепні апарати, западногерманські, виставлені французькі і з'являється китайська. Закупка может быть произведена по низшей цене. Догадайтесь трех раз, кто поведет. Втім, як кажуть чиновники, це не означає, що ліки погані. Вони зареєстровані в Україні, і це державна запорука якості. Люди зі СНІДом у цьому сильно сумніваються. Лично у меня был такой горький случай, когда в течение недели мне приходилось принимать препараты и рвать этими же препаратами. И это на самом деле высокий риск, потому что организм может перестать воспринимать препарат, если он не будет находиться внутри и растворяться. Тож хворі хочуть експертизи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тим паче, що вона безкоштовна. Лікарі додають, самих сертифікатів замало. Нужно проводить клинические исследования, нужно сравнить действительно этот препарат с каким препаратом. Нужно с образцовым препаратом, да? Пані Світлана наводить світовий досвід. Там похоронних процесів під вікнами чиновників не влаштовують. Для контролю за ліками діє так званий принцип спонтанного реагування. Наприклад, достатньо кільком пацієнтам поскаржитися хоча б на запах препаратів. І це вже привід для досліджень. Таша Трофимова, Сергій Нагорний, Новий канал.